Вітаутас Великий. У Дніпрі у місті зустріли членів литовського телепроєкту «Національна експедиція», які мандрують водною артерією країни. Стартувала серія подорожей 4 роки тому. Учасники вже побували у Польщі. Досліджувати Україну почали біля Прип'яті. Головний плавзасіб мандрівників – копія давнього литовського корабля 18 століття. Його зібрали спеціально для експедиції. Дали назву «Вітаутас Великий». Головна мета походу – розказати про Україну, її людей, історію, традиції та кухню, а також розвінчати міфи, які можуть іще залишатися у європейців. Телепроєкт ініціювала Національна телерадіокомпанія Литви. В Україні планують зняти 25 випусків. Уверены, что это самая лучшая экспедиция из тех, которые были, и, наверное, самая интересная из всех. Потому что у нас очень много общей истории. Очень интересно познавать Украину. Очень много интересуется ситуацией в Украине и любят Украину.